Адамик про це вже в нашій студії говорив, що в нас дещо зміщуються акценти. І, наприклад, ще рік тому уявити, що будь-який формат нормандського процесу, навіть якщо це по Zoom, навіть якщо це Skype, навіть якщо це на рівні міністрів закордонних справ, так десь майже непомітно мене, ну було складно. Сьогодні, по суті, в інформаційному полі нормандський формат відійшов на другий план. На наш погляд, це не зовсім логічно, тому і до пана Лапіна запитання, як ви до цього ставитеся і взагалі, що зараз, на ваш погляд, можливо, ви знаєте більше, відбувається в україно-російських відносинах? Всім доброго вечора, бажаю здоров'я. Значить, ну, що я можу сказати з приводу нормандського формату? Все дуже складно в тому сенсі, що Росія все рівно буде продовжувати свої тези, Росія все рівно буде продовжувати ті всі свої вимоги, які вони ставлять перед Україною, тому що їх не цікавить мир в Україні, їх цікавить хаос. В цьому нормандському форматі, можливо, для декого пройшло це незаміченим, але, чесно кажучи, мене особисто привернула мою увагу одна теза. Ми всі пам'ятаємо, як в трьохсторонній контактній групі у Мінську Кучма і Єрмак підписали питання, і Козак з російської сторони підписали питання, які стосуються створення так званої консультаційної там ради, яка буде формуватися з представників окупованих територій і представників з боку України. Таким чином, фактично виводячи в інший статус Російську Федерацію, тобто виводячи її в статус, так би мовити, миротворця, спостерігача, а переговори должны робити Київ і Донецьк. На цьому зв'язку, який зараз відбувався в нормандському форматі, ця теза знову прозвучала, і мене дуже сильно здивувала відповідь української сторони, тобто наших дипломатів. А саме, що ми, ну, звичайно, не будемо вести ніяких переговорів з бойовиками ОРДЛО, так званих окупантів, тим терористами, але ми завжди хотіли і хочемо розмовляти з українцями як на окупованій території, так і на території, яка контролюється Україною. От в цьому контексті я вважаю, що додатковий вкид тези про те, що ми можемо вести переговори з людьми, які будуть делеговані з українцями, не з терористами, не з бойовиками, а просто з якимись українцями, які будуть делеговані тією стороною. Він якось так пройшов незаміченим через наші ЗМІ, але я б хотів би на ньому заакцентувати увагу. Другий момент, я не почув жодного слова Крим. Ну, ми ж зустрічалися, нормандський формат нормандським форматом, і міністр закордонних справ, тобто це люди, які проводять, кажуть, втілюють політику президентів кожен своїх країн, якраз в контексті зовнішніх зв'язків. Так от, я не почув жодного слова, жодної тези про Крим. Все інше, російські слова, російські меседжі Лаврова там про пенсії на Донбас, про те, що треба зняти економічну блокаду, а ми пам'ятаємо, що всі підприємства ми сьогодні керує на тій території Курченко. Тобто вони хочуть здихатися цієї ракової пухлини, знову ж таки, за рахунок України, тим не менше, не пускаючи на територію окуповану, не виводячи свої війська і не пускаючи українське законодавство на цю окуповану територію. Тобто нічого нового ми не почули, окрім того, що взагалі не почули нічого про Крим, і продовження тези Єрмака щодо представників, ну, там окупованих територій, тільки там не бойовиків, а населення. Ну, так от. Давайте зараз дамо представнику Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба, його позиція з приводу цього формату, а далі слово Княжицькому. Певна частина розмови була присвячена спробам нашого російського колеги завести ситуацію або завести інтерпретацію реальності в прямий діалог між Києвом та так званими, умовно там їх називаємо, да, Донецьком та Луганськом. Я у зв'язку з цим хочу ще раз публічно наголосити, що Україна готова говорити з українцями, які проживають на окупованих територіях. Ба більше, ми прагнемо такого діалогу. Але ми не повинні говорити з тими незаконними формуваннями, які не уповноважені
належним чином представляти інтереси українців. Досягнули домовленості про те, що тристороння контактна група має якнайшвидше обговорити деталі проголошення всеосяжного припинення вогню і визначити дату, з якої таке припинення вогню буде запроваджено. Це ще раз підкреслює пріоритетність безпекових питань. І, звісно, приділили ми увагу питанню обміну утримуваними особами, привітали обміни, які вже відбулися, але, безумовно, ми ще далекі від реалізації формули «обмін всіх на всіх». Так, особливо нічого нового справді не почули про обмін, про припинення вогню, про це вже говорили. Ну і про спілкування з українцями з окупованих територій, тут знову ж таки питання, а хто і як ми будемо визначати, хто може з нами спілкуватися, а хто банд формування. Ми ж про всіх там не знаємо. Микола Княжицький, ваша позиція з цього приводу? З цього приводу вона очевидна, як і з багатьох інших приводів, якщо ви може... Ви не звернули увагу, але я багато читаю і бачу, як російські медіа зараз сильно критикують Зеленського. Про що вони тільки не розказують. В цих російських телевізійних шоу пропагандистських і антиукраїнських зараз Тищенко з його велюром головний герой. Раніше такого не було, вони раніше якось хвалили Зеленського. А зараз вони самі бачать, ну не хоче Зеленський їх слухатись, а обіцяв, значить вони будуть робити все, щоб його скинути так само, як вони робили все, щоб скинути Порошенка. І Зеленський думав, що цим скористається, а насправді стане сам жертвою всіх цих процесів, які нічого не принесуть. Бо Лавров прямо говорив, що поки ми не внесемо в Конституцію цей особливий статус на постійній основі, нам немає про що говорити. Все інше, якісь розмови з якимись мешканцями, та тут купа людей, які втекли від цих терористів і бандитів. У Львові скільки людей живе, ми з ними зустрічаємося. Ми спілкуємося, ці люди хочуть України. Але до чого тут окупант, якого треба вигнати з цієї території, і самостійною з міжнародною підтримкою. Тому тут я причин особливих не бачу. Росія далі продовжує ставитись до нас, бачите, як до такої, ну, не те, що провінції, а до неіснуючої території. Вони хвалять Єрмака, сварять Резнікова, думають, що ми повинні за всім цим спостерігати, якось брати в цьому участь. А ми розуміємо, що просто нічого не зміниться, тому що, на жаль, після перемоги Зеленського ми отримали нефахову владу, яка здійснює демонтаж української держави всюди. От я писав про це, ніби казав мій колега Гончаренко, що міністрів немає. Так я вам скажу, і міністерства немає. От в нас існує зараз два міністерства культури. Одне новостворене на базі Міністерства інформаційної політики, а друге не ліквідоване, але де лишилося все майно, яке не передано новоствореному. Там немає керівника, там розкрадається зараз все майно. Землі кіностудії в Києві, все розпродається наліво і направо. Хаос. Те саме відбувається із карантином. Дуже легко увійти в карантин і бити себе в груди. І думаєте, що ти прикриєш себе всіма різноманітними піар-акціями, коли прилітає літак «Мрія» величезний з товарами, які купили просто комерсанти для продажу, а президент його зустрічає і аплодує. Ти тут до чого? Комерсанти привезли собі літак. Мало того, що привезли літак, ще, як пишуть зараз медіа, сертифікати були підробні, і те, що там привезли, частково з того, що там привезли, може становити загрозу життю наших лікарів. Президент аплодує, ну бо дешевий піар. А далі що? Зайшли в карантин, далі що? Що з економікою робити? Це все питання, на які нефахова влада не має жодної відповіді. І в цьому найбільша проблема. Олена Живкова, як представниця об'єднання добровольців, оцей коментар Кулеби після засідання чотирьохсторонньої групи, вони в онлайні зустрічалися, поговорили і, ну, розуміємо, що, направду, нічого ж нового взагалі не сказали. Знову йдеться про розведення військ, але як ми можемо про це говорити, якщо щодня маємо все одно і втрати, і обстріли на лінії розмежування? Знаєте, з приходом Зеленського все так красиво починалося, визнали добровольців, нарешті, скільки років ми цього домагалися, 29 серпня визнали Днем пам'яті, тобто це така важлива дата. І мені здавалось, думаю, можливо, я помилялася стосовно того, що в нього такі проросійські наміри, можливо, все-таки ж такі дійсно важливі кроки для ветеранського середовища. А потім з усіх кроків я вже зрозуміла, що це така була, знаєте, кісточка для активного ветеранського середовища, щоб всі думали, що все добре. Насправді все не так. Ми бачимо і останні обміни, і позицію, те, що навіть українці, які були активні в Європі, і весь світ, тобто влада, не працює з ними. Дипломатичні установи їх не запрошують підтримувати українські питання.
серед військових. Зараз на лінії фронту говорять про те, що скоро військових звітам планують забирати. Ця інформація не є підтвердженою, це виключно чутки, але ви знаєте, просто так серед військових, це люди військові, вони просто так нічого не говорять, що будуть туди повністю на лінії фронту буде Національна гвардія. Тобто я розумію, що ми не такими кроками, якими не озвучуються, але Зеленський все-таки хоче стати на умови Росії. І тому, скажімо, сьогоднішні переговори не є чимось новим. Тобто вони такими тихими кроками про це постійно говорять. І пандемія, скажімо так, їм тільки на користь, тому що зараз не можна проводити мікітингів, не можна проводити пікетів, люди налякані. І, на жаль, я бачу, що нова влада все-таки планує зробити сценарій такий, який вигідний Росії. Але якщо вони думають, що їм це вдасться, вони дуже помиляються. Тарас Тецьків хотів додати. Давайте ще цю тему продовжимо. Ну, якщо подивитися на підсумки сьогоднішньої зустрічі, то є декілька плюсів. Першим плюсом є те, що повноцінної нормандської зустрічі не відбулося. Міністри поговорили по відеозв'язку і крапка. Другим плюсом є те, що консультативна так звана рада, яка би означала прямий діалог Києва і Ордло на вимогу Москви, є не створена. Третім плюсом, і це прямо заявив Лавров, є те, що невідомо, чому, коли відбудеться нормандська зустріч, бо Київ не виконав своїх зобов'язань. А отут наступає самий цікавий момент. Яких таких зобов'язань, на думку Москви не виконав Зеленський? І коли ми почитаємо добре і Лаврова, і Піскова, то вони прямо сказали, так в Парижі ж договорились. Згадайте, там ще ж був момент спільної зустрічі і спільної прес-конференції, а між ними була зустріч один на один. Так про що один на один договорився Зеленський з Путіним і про що зараз говорить російська сторона? Ну, очевидно, ми там не були присутні, але ми читали, що було підписано. Підписано було зобов'язання України, Зеленським підписано, реалізувати формулу Штайнмаєра. Це вибори на Донбасі без кордону. Це дійсно не виконано. Так, так. Підписано було ще три лінії розведення, ще три точки розведення. Це не виконано. Це ж під Зеленський підписував, правильно? Підписував. Підписано ще було дуже багато речей, і пізніше наслідками цього і було підписане Єрмаком рішення про консультаційну раду. Отже, щось таке між Зеленським і Путіним відбулося, що дає можливість тепер Москві тиснути на Україну і атакувати нас і припирати нас до стінки. Спасає тільки коронавірус. Тому що французи мовчать, німці мовчать, а росіяни говорять. І логіка тут є тільки така, що дійсно складається враження, що Зеленський через нерозуміння, чи через те, що його запрограмували, чи через те, що в його оточенні є пряма московська агентура, постійно лізе на червоні лінії і постійно або через зовнішні обставини, або через спротив громадянського суспільства, там, зокрема, руху опору капітуляції, який постійно в минулому році мітингами зупиняв Зеленського, від цих червоних ліній відсувається. Отже, ми цілий час балансуємо в нормандському процесі і в цих мінських домовленостях на грані втрати національного інтересу і на грані капітуляції. Тобто там плюси, а тут мінуси. І коли відбулася зустріч в Парижі, то я відразу сказав, це відкладена капітуляція. Те, що там підписав і наговорив Зеленський, це лише відкладена капітуляція. І Росія цілий час буде нас заставляти виконувати те, що ми, на жаль, обіцяємо. Ми є в розумінні президент нашої країни. І поки ми не розірвемо цей Гордіїв вузол, поки ми не вийдемо з цих мінських домовленостей і перестанемо гратися в нормандські формати, ми цілий час будемо от стояти на грані цих червоних ліній. От ви сказали про червоні лінії. Ми про них почали говорити в нашій студії ще там, не знаю, через тиждень після того, як закінчилися другий тур президентських виборів. Петро Дамик, до вас запитання. Як ви гадаєте, наскільки а наша українська влада теперішня ризикує все ж ці переступити червоні лінії? Чи зараз, навпаки, ризики дещо стали меншими, ніж минулого року? От ваша позиція? Я думаю, я вже говорив сьогодні, що плану нема, як такого нема. Тобто є ситуативні, деколи емоційні рішення, та є, власне, як пан Тарас сказав, є лобісти зближення з Росією, оточення президента, це однозначно. Думаю, що пан Єрмак – це один з таких лобістів. От. І помилки, враховуючи досвід Зеленського і досвід Путіна, тобто їм взагалі не можна зустрічатися насправді один на один, тому що там це як удавий кролик. Тому якби все відбулося так, як відбулося. Удав, проглотив кролика, кролик підписав.
те, що мав підписати. І тепер з нас будуть вимагати це виконувати. Тому там з мовчазної згоди чи з незгоди там других учасників нормандського. То ми ж бачимо, який вихід. Це влада боїться людей. От як ринки, бачите, як відкрив уряд дуже різко. Прийшли люди, сказали: уряд, ну-ну-ну, ми не маємо за що жити, завтра прийдемо, тебе знесемо. Рішення вечором уряду такого. Тому власний рух спротиву капітуляції, громадянське суспільство, яке вже нас дозріло, воно не дасть того зробити. Ми не дамо, ми з вами, кожен з нас, не дасть здати ту Україну. Що би там не підписував пан Зеленський чи пан Єрмак. Тому що йому мандат здавати Україну, капітулювати перед Путіним, народ України не давав. Нас уже... Так, пані Олена, коротко додайте. Я, власне, хочу сказати, бо пан Тарас зазначив, що з однієї сторони добре, що час відтягнувся, але тим не менше ми бачимо, як кожен день оце відтягування часу оплачується кров'ю наших військових. Тобто кожного дня гинуть люди. Невирішені в довгий ящик питання військовополонених, їх чекають вдома. І вони кожен день переживають просто знущання і катування. І ми маємо думати про долю. Запитаєвали ви, який вихід з цієї ситуації? Коронавірус дуже поганий, але він показав вихід ситуації, що якщо питання війни буде стосуватися кожного, від олігархів до самих простих людей. Тоді рішення знайдеться дуже швидко. Ви подивіться, як всі запереживали, як всі дотримуються практично карантину. Кожен готовий допомагати лікарям і все, не виходити з дому, не заробляти грошей. Але чомусь не готові були бізнесмени відмовитися від торгівлі з Росією і багато-багато інших речей. От вихід є, якщо керівництво країни зробить все, щоб ця війна стосувалася кожного і від неї потерпав кожний, а не тільки сім'ї, які втратили найрідніших людей, не тільки ті люди, які залишили все і переїхали кудись. Тобто дуже-дуже багато речей. Коли влада зробить все, щоб ця війна стосувалася кожного українця, ми в той самий день переможемо. До нас на скайп доєднується Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора вам, пане Олеже. Христос, доброго вечора. Воістину, воскрес. Ми говоримо сьогодні і, зокрема, зараз про зустріч в нормандському форматі. І ну, наші гості в студії кажуть, що це от десь такий відкладена капітуляція, так це вже називають, цей весь процес. На вашу думку, те, про що сьогодні говорили, що це для нас означає? Тому що, от, до речі, має з'явитися якийсь загальний документ, висновок цієї розмови. Міністр закордонних справ Німеччини має його оприлюднити, так сказала наша сторона, протягом сьогоднішнього дня. Поки що ще цього документу не було. Сподіваємося, що там не буде чогось такого, що для нас також стане несподіванкою. Ну, для нас це нічого абсолютно не значить, тому що міжнародна політика в світі у зв'язку з коронавірусом поставлена, можна сказати, на паузу. Вони імітують бурхливу діяльність в нормандському форматі, хоча насправді такої немає. Взагалі, я завжди говорив, для того, щоб точно знати, що робиться в світовій політиці, треба не тільки читати прес-релізи з Міністерства закордонних справ України, але треба ще почитати, що пише, наприклад, в даному випадку німецька, французька чи московська преса. І тоді скласти ті пазли, і тоді стає зрозуміло, що буде і як буде. Ну, ми всі дуже добре пам'ятаємо дуже прості от речі. Зеленський, який став президентом, в нього в голові була повна каша в міжнародній політиці. То в нього він в очах Путіна бачить бажання миру, то просто треба припинити стріляти, і от все буде нормально. Пригадуєте, як він говорив? І от з такими думками, при абсолютно дурнуватих, неграмотних радниках, зокрема в міжнародній політиці. Перші візити Зеленського були до Макрона, до Меркель, ну, досить досвідчених політиків, які його просто обіграли в один момент. Він їм там понаобіцював цілу купу всяких речей. І як наслідок, потім вже під час зустрічі в Парижі Зеленський зобов'язаний був підписати абсолютно антиукраїнський документ, який, до речі, без проблем кожен може прочитати, зайшовши на сайт президента України. Що ж вони там подомовлялися в Парижі? І одна з найгірших речей для України, це те, про що ви говорите, фактично капітуляція для України, не мир на українських умовах, а капітуляція для України, це... імплементація закону про особливий статус Донбасу в тіло Конституції України і реалізація цього закону на практиці. А я нагадаю, що в цьому законі безпосередньо зафіксовано. Це повна амністія для всіх тих сепаратистів, вбивць, бандитів. Це відповідні вибори на тій території і під час тих виборів формування фактично органів місцевого самоврядування, які будуть підпорядковуватися Путіну, бо ніхто не сумнівається, що 99% тих, кого оберуть, це будуть ставленики Путіна.
Це так звана народна міліція і прокуратура, і суди, які будуть підпорядковуватися не Києву, а їм. Це здатність отим новообраним місцевим органам влади на отих тимчасово окупованих територіях вести міжнародну діяльність вже з Російською Федерацією, з окремими регіонами. І це повне 100% фінансування з українського бюджету того безладу, який зараз там чиниться, який буде чинитися на цих територіях. Оце, власне, є те, чого хотіла Москва, те, чого вона протягувала в Мінських угодах, те, що зафіксовано в законі про особливий статус Донбасу. І дуже прикро, що 12 грудня 2019 року фактично одностайно наш український парламент пролонгував дію цього закону. І ОПЗЖ проголосувало, і Європейська Солідарність проголосувала, і Слуги народу проголосували за це, щоб цей закон фактично далі продовжував діяти. І це був певний крок далі, ну, фактично до капітуляції. Те, що вони сьогодні там імітують ніби ту бурхливу діяльність, якісь там телефонні перемовини, мудрі розмови, воно ні до чого не призведе. Вони що, Путіна хочуть обіграти? Та Путін не то, що хитрий лис, це є негідник, це є окупант, це є імперіаліст, це є людина, яка абсолютно не ставить ніяких моральних чи будь-яких цінностей, це є агресор, це є ворог для України. Української держави. І тому, який нормандський формат, товариство? Скільки можна говорити? Нормандський формат – це є мертво народжене дитя. Ні Німеччина, ні Франція, вони не є добрими союзниками сьогодні для України. Це бізнес-партнери Путіна проти України. Нам потрібні друзі України проти Москви, проти Кремля. От тоді ми зможемо перемогти і от тоді ми зможемо досягнути миру на українських умовах. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, ось хто має сидіти за столом перемовин. Саме ці країни реально можуть Московію поставити в відповідні рамки. До того часу, поки цього не станеться, ніяких перспектив для України не буде. Я підтримую настрій аудиторії в Великого Львова в тому, що суспільство, як і не давало кожного разу фактично піти на цю капітуляцію, і далі повинно робити максимальні кроки, дозволені Конституцією, дозволені правом громадянина України, щоб не допустити оцієї ганебної капітуляції. Далі треба вимагати розривати дипломатичні стосунки з Московією. Далі треба вимагати припинити будь-які торгівлю з Московією. Оцю торгівлю на крові, яка була раніше, зараз також не можна ні в якому випадку допускати. От, до речі, під час коронавірусу перекрили кордони і нічого, катастрофи не сталося, як бачите. То чому протягом багатьох років Україна не розривала дипломатичні стосунки і не сказала до побачення агресорові. Далі треба тиснути на міжнародне співтовариство і вимагати від них збільшення санкцій по відношенню до Російської Федерації. І тільки тоді, коли оцей комплекс заходів буде вчинений, ну, звичайно, вирішення наших внутрішніх проблем, бо ми ніколи не переможемо в тій війні і не досягнемо миру, якщо в нас буде далі шалена корупція, якщо в нас буде далі зловживання, якщо в нас далі буде розкрадання у війську, як воно відбувається, на превеликий жаль. Ви подивіться, що от навіть останні ті події, останніх днів, оці ті історії з літаком «Мрія», який попривозив цілу купу медикаментів, які так пафосно зустрічав президент Зеленський, а виявляється, що це було комерційне замовлення. Вже сьогодні виставили список тих фірм, які робили ці замовлення. Там не тільки один епіцентр, почитайте, поцікавтеся, там і Сільпо, там і якась Довіра, там і Рошен, там і якась одеська фірма і так далі, і так далі. Тобто, фактично, людям запудрюють мізки і тим самим послаблюють українські позиції. Не тільки в питаннях економіки, не тільки в питаннях боротьби з коронавірусом, але, звичайно, що і в міжнародних взаємостосунках. Дозвольте, з вашого дозволу, я хотів би трошки поправити, оскільки те, що привозив Рошен, це якраз костюми від фонду Порошенка, зараз ще з Південної Кореї привезуть, і фонду Рошен, вони не продавалися в магазинах Рошен. Вони безкоштовно пішли в львівські лікарні. І в цьому якраз нічого поганого немає. Але якщо президент, очевидно, я повністю підтримую пана Олега, зустрічає пафосно комерційний вантаж, який перепродається ще й з поганими сертифікатами, а такого було більшість в цьому літаку, то, звичайно, місце президента не було там в той час на цьому литовищі, а мало би бути десь в іншому місці, або принаймні не коло цього літака. Ігор Лапін також хотів додати, будь ласка. Я постараюсь дуже коротко, щоб не займати багато ефірного часу. Ви розумієте, от коли починався цей карантин,
громадськість, активна частина громадянського суспільства, ми якраз тоді з рухом опору капітуляції вийшли і сказали: окей, шановні, ми оголошуємо мораторій на мітинги, тому що ми свідомі громадяни, ми розуміємо карантинні заходи і так далі. А влада на себе бере зобов'язання мораторій на зраду. І вони думають чомусь, я не знаю, чому вони так думають, що ми не бачимо те, що вони Україну кладуть під Росію. Вони вважають, що ми сліпі і не свідомі того, що наша економіка валиться. Вони вважають, що ми тут всі придурки і не бачимо, що відбувається на митниці. Вони вважають, що ми тими відосиками наїмося і будемо просто далі мовчати. Я хочу попередити, і дуже добре, що у вас є навіть представники «Слуги народу», які можуть передати своєму керівництву. Закінчиться карантин, ми прийдемо до вас за звітом. Прийдемо таким невеличким колективом, декілька тисяч, я так надіюся, свідомих громадян, які прийдуть і спитають, що ви робили ці місяці, коли був цей карантин. Тому що мораторій на зраду, ви ж погодилися з нами, з громадянським суспільством, що позачергові сесії будуть робитися лише для боротьби з карантином. Ви погодилися з громадянським суспільством, що ви не будете приймати болючі закони для держави, а навпаки будете намагатися зробити все, щоб пошвидше подолати недугу. Ми сьогодні бачимо незахищених лікарів, які сьогодні на передовій. Богу дякувати, солдатів в свій час застрахували. Пам'ятаєте, всі ми це пам'ятаємо, як минула та злочинна, як зараз говорить влада, яку завжди критикують, ота коаліція, яка вирулила державу в складний для нас період. Сьогодні, отримавши в спадок стабілізовану економіку, отримавши в спадок стабілізований фронт, вони відводять війська, вони знімають нам відосики і пудрять мізки. Ми прийдемо після карантину і спитаємо, скажемо: пане Зеленський, відзвітуй. І, до речі, маленька ще теза стосовно попередньої теми, я не буду зараз до неї вертатися, але чогось ви замітили, навіть у вас в студії говорять одні «Слуги народу», кажуть, що це там уряд, але ми ж так само їх питаємо. Немає уряду Шмигаля, немає «Слуг народу» там з трьох частин чи з двох частин. Це все бренд Зеленського. І треба всім нагадувати. Ви подивіться, сьогодні в президента рейтинги більш-менш нормальні, в той час, коли всі інші його ставленики запарафінилися вже по самі вуха. Ті самі Єрмаки і так далі. Це Зеленський, тому що це його люди, це його бренд, це його монокоаліція, яка б вона горбата не була. Це все їхня відповідальність. І ми прийдемо після карантину із рухом опору капітуляції, і ми спитаємо: відзвітуй, але ми прийдемо до Зеленського. Мене не цікавлять ці хлопчики на самокатах, вони мені ніхто, і звати їх ніяк. Відповідальність несе президент, який стоїть коло стола Єрмака і підписує бумажки, впарюючи нам мізки через відосики, разом з тими мріями і всім остальним. Дякую. Вибачте, може, емоційно. Насправді, якщо дозволите, два слова. Насправді, абсолютно вірно сказано, суспільство повинно знати і розуміти, тому що вони грають таку собі, знаєте, гру. Мовляв, Зеленський хороший, а парламент поганий, чи уряд поганий. Навіть сьогодні у вашій передачі, коли виступав представник «Слуг народу», він намагався говорити: це моя особиста думка. От, а ви також спитайтеся в Шмигаля, яка його особиста думка, що це він вигадує. Всі вони народними депутатами стали, тому що вони йшли під брендом Зеленського. Це перший момент. Що президент разом зі своїм офісом, відповідно, що ця монобільшість, а це є більшість парламенту разом з головою Верховної Ради, що уряд, немає значення, Гончарука, Шмигаля чи будь-кого іншого, це все члени однієї команди. І в них всіх однакова співвідповідальність. Немає такого, що одні з них хороші, інші з них погані. Люди проголосували за оту команду. Спочатку за Зеленського, а потім за його представництво в парламенті, а потім парламент проголосував за уряд. На них вся лежить відповідальність за ситуацію, яка відбувається в країні. За провал української міжнародної політики, за провал внутрішньої політики, за те, в що вони перетворили карантин. Бо ви звернули увагу, в Сполучених Штатах Америки, в Польщі, в Чехії, в Італії, в Іспанії карантин – це щось одне, але зовсім інше, ніж те, що є в Україні. Бо в Україні карантин, виявляється, для бидла, для плебсу, як вони це вважають, для людей простих громадян, а для них, для царів, для панків, для них же ж не карантин, для них же ж їхні ресторани відкриті,
Для них же ж маски з Держрезерву можна красти і продавати, і собі кишені набивати. Для них же ж з комерційною метою можна під прикриттям нібито шляхетних кроків привозити ці матеріали сюди в Україну і потім втридороги продавати нашим українським медичним установам. Для них карантин – це обман про те, що 300% заробітних плат отримають медики, а потім виявляється, що не всі медики отримують. І то отримують тільки ті медики, які безпосередньо працюють з хворими від карантину. І ще потім виявляється, що це не уряд буде робити, а це будуть робити органи місцевої влади, які і так взяли на себе весь тягар боротьби, власне, от з тим коронавірусом. Це є знищення фактично української нації і наживання отої олігархії, яка далі продовжує керувати. І до цих пір, поки не відбудеться деолігархізації, про будь-який навіть вихід з карантину, перспективний вихід з карантину, годі говорити. Землю продали і людей закріпачують. Ви подивіться, вони вже заборонили тим українцям, які мають можливість заробити на Заході, і потім навіть ті гроші привезти сюди в Україну, вони вже їм навіть забороняють виїхати заробітчанам. Та ще й Шмигаль їх називає професійною робочою силою. Та ти є, вибачте, гімнюк малий. Ти хто такий, Шмигаль? Ти найнятий тими заробітчанами працівник. І вони для тебе не робоча сила, вони для тебе мають бути головним інвестором, тому що 16 мільярдів доларів, які принесли заробітчани минулого року, 2019 року, це є дані Світового банку, це третина бюджету України, а скільки ще неформально принесено. І ти тих людей зараз принижуєш, і ти ставиш їх в рамки, надумали, що вони вже пани великі, стали фактично землевласниками майбутніми латифундистами, працюють з олігархами, а людей за кого ви маєте? І отут я абсолютно погоджуюся, що прийде час, і всі вони як один будуть відповідати. Вони думають, що вони уникнуть відповідальності, вони думають, що вони прикриються за якісь там коронавіруси і особливі ситуації. Не вийде, не вийде. Нація українська впродовж своєї історії, в тому числі новітньої історії, не таке вже бачила. І не таких перемолювала. А вони будуть усі притягнуті до відповідальності, як би вони зараз собі не намагалися прикрити свої задниці. Це буде великий гнів української нації проти оцих малоросів, проти тих негідників і проти тих зухвалих скотиняк. Пане Олеже, дякуємо вам за ваш емоційний виступ. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тарас Тецький, тезу. Тут Зеленський попадає в одну пастку, якої він зараз не бачить. Вся теперішня конструкція влади є похідна від результату Зеленського на президентських виборах і від його рейтингу. І тому на сьогодні, кого він призначить, то і буде. Відповідальність його. А по Конституції є зовсім навпаки. Уряд має призначатися парламентом. І як тільки рейтинг Зеленського, рівень його довіри стане меншим, як рівень недовіри, вся ця конструкція почне валитися. І от тоді його наздожене вся ця ілюзія його необмеженої влади і його 73% в лапках процентів на президентських виборах. Ну що ж, маємо зараз коротка пауза, буквально 30 секунд. Маємо попрощатися зараз з глядачами телеканалу «Еспресо», але ми лишаємося у соцмережах на телеканалі НТА. У нас лишається багато наших гостей, як на скайпах, так і у нашій студії. У нас заанонсуємо, буде кілька важливих включень, і ми чекаємо на включення заступника міністра охорони здоров'я пані Микичак, аби почути останню інформацію з приводу розповсюдження COVID-19. Ну, а глядачами «Еспресо» ми говоримо до зустрічі наступного тижня, традиційно, четвер о 19:15. З нами є Микола Княжицький, народний депутат від «Європейської солідарності». Пане Миколо, в першій частині нашої програми ми говорили, зокрема, про кадрові призначення в уряді, тобто які зміни відбуваються. І вас, як депутата, який є в профільному комітеті, хочемо запитати за мовного омбудсмена. Пані Тетяну Монахову було призначено ще в листопаді минулого року, і от буквально цього тижня вона написала заяву про відставку і сама розповіла з причини свого звільнення. Давайте подивимося її цитату, а тоді обговоримо.
моменту призначення впродовж 6 місяців треба було створити секретаріат уповноваженого. Це абсолютно нова інституція. Проблеми почалися одразу, оскільки в законі не прописано, що секретаріат є юридичною особою. Створюється секретаріат. Ким створюється, який його статус. Однак тільки після створення секретаріату казначейство виділяє фінансування. Тільки обравши керівника секретаріату, можна створити штатний розпис і почати отримувати заробітну платню. Майже півроку я лише витрачала свої кошти на поїздки з Миколаєва до Києва, винаймання там житла тощо. Без секретаріату неможливо отримати фінансування. За цей період я витратила близько 30 тисяч гривень із сімейного бюджету на свою роботу. Ось так. Ми намагалися з пані колишнім омбудсменом також зв'язатися. Не хоче вона спілкуватися з медіа, насправді. Дала одне інтерв'ю і каже, що цього достатньо, все сказала. Ну, насправді, ця посада була нова абсолютно. Її раніше не було в Україні. І тут ось така історія, що фактично цей омбудсмен навіть не запрацював. Пане Миколо, з чим це пов'язано? От, ну, чому настільки... Наскільки от з її слів зрозуміло, що роботу блокували? Ну, почекайте, якщо вона сама, ну, роботу дійсно блокували, але треба, я читав все це інтерв'ю, де вона розказує, як вона боїться, що підтримка української мови може порушити той баланс російською, який є в Україні. Вона сама не хотіла працювати, крім того, що її роботу блокували. Вона розповідає, що Зеленський жодного разу не хотів з нею зустрітись, хоча вона просила про цю зустріч. Щодо секретаріату, вона каже елементарну неправду, тому що в законі чітко сказано, що уряд організовує роботу уповноваженого і робить все необхідне для цього, це чітко прописано в законі. Це просто ну, такі якісь порожні слова, щоб виправдати а, власну неспроможність працювати, б, саботаж уряду і саботаж президента. Бо те, що ця влада виступає проти української мови, засвідчив навіть сьогоднішній день, коли сьогодні на Комітеті з гуманітарної політики було прийнято рішення, розглянуто було законопроект Бужанського. А якщо його розглянути, то він вже виноситься в зал. І хоч комітет рекомендував відправити його на доопрацювання автору, все одно він може бути винесений в зал. І це жахлива ситуація. Це означає, що більшість «Слуг народу» проголосували за те, щоб відкрити двері до цих антиукраїнських законів в залі Верховної Ради. Я думаю, що нам вдасться там це захистити, відстояти українську мову, але загалом ситуація прямо ілюструє, що цей уряд точно є проти української мови і проти української культури. А чи є вже якісь інші кандидатури на цю посаду уповноваженого із захисту державної мови? Ну, має бути оголошено конкурс міністерством юстиції, міністерством освіти і омбудсменом з прав людини. Такий конкурс вже був. В ньому, до речі, міністерство юстиції взагалі його не проводило. Це теж ще один приклад ставлення цієї влади до цієї функції, яка є вкрай необхідною відповідно до чинного законодавства та й в суспільстві. В міністерстві омбудсмена переміг тоді Тарас Кремінь, народний депутат теж з Миколаєва, але патріот, його батько покійний, відомий поет, лауреат Шевченківської премії Дмитро Кремінь, і Тарас сам історик, викладач, україніст. І я абсолютно переконаний, що якби, наприклад, уряд вибрав Тараса, то Тарас би працював. А саме тому його і не вибрали, що не хотіли, мабуть, такої роботи, вибрали пані Монахову, якоїсь з тих чи інших причин. Я не кажу, що вона погана людина, але вона, мабуть, не той управлінець. І, судячи з її інтерв'ю, не так бачить роль української мови в українському суспільстві, як ті люди, які готували цей закон і за нього голосували і його підтримували. Ну що ж, будемо дякувати і Миколі Княжицькому, і пану Лапіну за зв'язок з нами по скайпу. Ми продовжуємо. Ну і в нас зараз є нема часу. Ми розуміємо, що у пані Ірини Микичак зараз в міністерстві, в міністерстві охорони здоров'я кожна хвилина на вагу золота. Пані Ірина, вітаємо вас у нашій студії. І перше запитання знову почала, ну, останні кілька днів вже була якась позитивна тенденція, кілька днів знижувалися показники захворювання. Сьогодні знову понад 500, ну, не сьогодні, а за минулу добу. Щоправда, з іншого боку, якщо не помиляюсь, за також минулу добу є рекордним показником кількості тестів, там понад 7300, там можу помилитися в цифрах. Що говорять, про що говорять ці тенденції, і наскільки ймовірним є, от бачите, ми вже говоримо про послаблення карантину, і всі вже його чекають, там, до 12 травня, а потім другий, третій етап. Які зараз тенденції, про що можна, ну, що можна прогнозувати?
Доброго вечора. Ну, ви вже озвучили цифри, і, на превеликий жаль, захворюваність не знижується. У нас продовжуються реєструватися летальні випадки. Загалом показник летальності в Україні, тобто кількість людей, які пішли з життя з діагнозом COVID-19, до тих, хто були госпіталізовані з тим діагнозом, становить десь 2,7%. Найвища захворюваність є в Чернівецькій області, де це вже понад 170 на 100 тисяч населення, тобто ця область найбільше має найвищу захворюваність, бо наступна область Тернопільська, Івано-Франківська практично вдвічі мають нижчу захворюваність. Якщо говорити про Львівську область, то вона ще вдвічі нижчу захворюваність, ніж наші сусіди Франківська, Тернопільська область. Про що це говорить? Це говорить про те, що, на жаль, вірус не залишає Україну, поки що він далі є на території України. Локально десь більше сконцентрований в певних областях. І однозначно те, що не такий шалено високий рівень захворюваності, який є, чи який був в Італії, чи в Сполучених Штатах Америки, говорить про те, що ми вчасно почали карантинні заходи. І усі нарікання, звичайно, що це є прикро, звичайно, що це є важко, звичайно, що це є економічно дуже складно для держави нашої, яка не є, не має такої спроможної економіки. Але ми змогли все-таки зберегти нашу систему охорони здоров'я. Ми змогли втримати ті позиції, щоб забезпечити і місця для госпіталізації, і можливості інтенсивної терапії, адже тільки приблизно десь не більше 12% потужності інтенсивної терапії сьогодні є задіяні. Вчора я мала телеміст, ми постійно проводимо телемости з колегами з Сполучених Штатів, з Китаю. Наші лікарі, до речі, нас троє лікарів зі Львова працювали в Італії 3 тижні в провінції Марке, де високий рівень захворюваності був. Це лікарі з Західноукраїнського центру і з обласної клінічної лікарні. Вони вже повернулися, в них від'ємні тести, вони вже можуть приступати до роботи. Вони також розповідали про свій досвід роботи в цих країнах. До прикладу, колега вчора з Нью-Йорка сказав нам, що в них загинуло в Нью-Йорку 12 тисяч осіб. Ну, це шокуючі цифри. Колега сказав нам, що медицина Нью-Йорка, а вона точно, ну, в десятки разів потужніша і спроможніша за українську медицину, не була готова до епідемії. Це була шокова така ситуація. І він говорить, що вони і сьогодні є надзвичайно виснажені, в них втрати медичного персоналу, в них немає достатньо захисту. Тобто це загалом картина є така у всьому світі. І ми, знаючи і розуміючи, що ми, ну, дуже далекі від Італії, Сполучених Штатів, змушені були піти на дуже жорсткі дії карантинних заходів. Ми почали карантин, коли в нас фактично було зареєстровано не більше там 20 випадків коронавірусної інфекції. Це не більше там 5 чи навіть 10 випадків вже. Так. Перший етап. Дивіться, пані, ну, я хочу от вточнити. Ну, всі чекають виходу, ну, послаблень карантинних. Є оцей сценарій, і перший етап може початися вже з 11 травня, якщо впродовж 10 днів поспіль кількість захворілих буде сталою або з відхиленням у межах 5%. Тоді відкриють парки та прибережні зони, запрацюють салони краси, непродовольчі ринки, юридичні контори, автомийки, які, до речі, в принципі, здається, працюють і зараз, та велопрокати. А ще дозволять каву на виніс та тренування в командних видах спорту. Каву на виніс, якщо у Львові також дозволяють, мені здається, на виніс. Ну, принаймні, ніхто за цим особливо не контролює. Пані Ірино, от ці цифри, які ми зараз бачимо, ми все-таки ж, ну, ми тримаємося в русі до першого посткарантинного етапу. Я правильно розумію? Чи оті збільшення? Так, ми дійсно тримаємося, але я думаю, що ми всі дуже добре розуміємо, що перед нами 3 вихідних дні. І я змушена вам сказати, що от весь той період, фактично, я спочатку карантину працюю в Києві десь з 19 чи з 20 березня. І з кожним днем я бачила, наскільки жорсткіша стає ситуація. Практично людей на вулиці не було. Навіть тут в Маріїнському парку людей взагалі не було. І біля аптеки черги не було, щоб зайти в аптеку. Я вже не говорю там в продуктових магазинах. Ну, інша справа, що я там дуже рано, бо пізно ввечері йду. Але ситуація така, що от останні 2 дні люди просто вириваються вже на вулицю. От, у Львові так само. Прошу?
у Львові так само. Ми теж це помічаємо, що людей бачите, стало більше, там корки на вулицях банально вже з'явилися. Люди прагнуть тої свободи від карантину. Але ці три дні, які є надзвичайно ризиковані, тобто традиція українська там садити картоплю чи їхати десь відпочивати, вона може ну, дійсно спрацювати проти нас. Вона дійсно може загострити ситуацію. Ви ж знаєте, то там є поодинокі локальні спалахи, в тому числі на Львівщині маємо зараз спалах, і там Тернопільщина місцями горить. Ну, є дуже по-різному у різних областях, і все-таки би дуже просили, ну, ще втриматися, ми вже так довго терпимо, ми вже так довго купуємо час фактично цього вірусу, і купили його, тому що в нас немає такого піку, який є в багатьох європейських країнах. Тому, ну, величезне прохання до всіх, і дуже просить, ну, важливо, щоб і наші підприємці, які ну, ми ж всі прекрасно розуміємо ситуацію, і та ж медицина розуміє ситуацію, що від того, наскільки бізнес буде спроможніший і принесе податків, і нам буде в медицині більш сильніше ми зможемо працювати. Але треба втримати трохи. Дякуємо вам. Це була Ірина Микичак, заступник міністра охорони здоров'я. Ну, ось так, медики закликають нас ще посидіти вдома і дотримуватися таки цих карантинних мір, тому що ну, це має свій ефект. Давайте все-таки будемо свідомими в цих питаннях. До нас ще доєднуються інші люди на скайп. З нами є Андрій Полтава, Карпов, це блогер, і Роман Безсмертний, представник політичній підгрупі на мінських переговорах 2015-2016 роках, народний депутат України чотирьох скликань. І наскільки я розумію, що так як доєднуються до нас саме ці люди, нам варто буде і поговорити і про те, що відбувався засідання в Мінській групі сьогодні онлайн, ну і зрештою про ті кадрові призначення, які ми в уряді говорили, тому що ну такий в нас ефір плаваючий, мусили включити заступницю міністра, щоб послухати про ситуацію з коронавірусом. Доброго вечора вам, панове. Я вас вітаю. Пан Романе, до вас перше запитання буде. Ми вже тут в студії також говорили про ці перемовини, що вони для нас означають. Ви як представник в цій політичній підгрупі тоді зараз як оцінюєте ці перемовини в цьому форматі? Наскільки вони для нас доречні, потрібні і чим, зрештою, вони можуть завершитися? Доброго вечора. Дуже важливо, що ця розмова на рівні міністрів закордонних справ нормандського формату відбулася. Чому? Тому що та пауза, яка складалася, вона носила вже загрозливий характер, а втаємниченість процесів онлайн-переговорів трьохсторонньої контактної групи насправді принесла дуже нехороші результати. Ну, давайте хоча б порівняємо деякі статистичні матеріали. З підготовленого звільнення військовополонених, що було пророблено ще в вересні минулого року, 130 на 80, на сьогоднішній день маємо там ледь 50, і то серед них числяться 24 моряки, які і так би були у відповідності до рішення Міжнародного морського трибуналу звільнені. А ще гірша ситуація виглядає із припиненням обстрілів на фронті. Вона погіршується. І навіть порівняльна статистика попереднього року, нинішнього року, на жаль, не на користь нинішньої ситуації. Фактично зупинено процедуру розмінування. А на сьогоднішній день не вдається таки реалізувати жоден із пунктів Паризького саміту нормандського формату. Тобто по гуманітарному треку ситуація заблокована, по соціальних програмах фактично ситуація заблокована. Я вже не кажу про те, що думка нинішнього політичного керівництва, що якби відвівши на задній план безпекове питання, вдасться якось просунутися в іншим напрямках, вона і так була помилковою. А зробивши акцент на інших напрямках, фактично Росія, яка повністю ігнорує будь-які претензії і нормандського формату, і України в питаннях забезпечення безпеки, вона насправді провокує ситуацію на лінії фронту на загострення. Не дивлячись на це, все-таки, з моєї точки зору, дуже добре, що відбулася ця зустріч. І по ній видно деякі симптоматичні речі. А насамперед інформаційні. І тут мушу погодитися з тими, хто каже, що від цього більше недоліків. На сьогоднішньому брифінгу міністр закордонних справ, говорячи про результати цього онлайн
цієї онлайн-зустрічі, весь час паралельно використовував слова агресія і утримування особи. Тобто, розумієте, для мене, як людина працювала в цій системі, розуміти, що міністр закордонних справ твоєї держави не знає про те, що Україна ратифікувала Женевську конвенцію, про те, що ці люди, які захоплені в полон, є військовополоненими, а він називає їх утримуваними особами, ну це явно підігравання Кремлю. Я вже не кажу про те, що речі, які пов'язані з ультимативними вимогами з боку Лаврова, які прозвучали сьогодні на зустрічі, це просування далі можливо тільки при тому, що буде реалізована ідея консультативної ради, я б її назвав би ідеєю Єрмака. Наступне – це шантажування України по пенсійних виплатах. Це два треки, які насправді є міною уповільненої дії. Перший – він приводить до загострення ситуації всередині країни, а другий – це механізм банкрутування. До речі, цей механізм використовувався в тому числі по Придністров'ю. І молдавани попереджали українців, що будьте обережні з власне цим треком і цим напрямком. Натомість навіть такі речі, які стосувалися допуску місії Червоного Хреста до військовополонених, не реалізовано. Зупинені процедури всі абсолютно пов'язані з розмінуванням і так далі. Але зверніть увагу на річ. Відведення особового складу по тих позиціях, по яких було домовлено з української сторони, виконано. Противна ж сторона зайняла в окремих випадках навіть окопи. І на лінії фронту це сприймається, ніби українська сторона здає позиції. Загалом це виглядає як втрата ініціативи. Тому зустріч сьогоднішня, з моєї точки зору, вона важлива ще й тим, що вона дає шанс відродити функцію Міністерства закордонних справ у цьому процесі. Тому що фактично та катастрофа, яка нависала з керівництвом паном Єрмаком зовнішньополітичного напрямку, вона заблокувала діяльність Міністерства закордонних справ, вона не дала можливість виконувати міністру попередню свою функцію. Більше того, на сьогоднішній день фактично виглядає недієздатним політичний департамент. І тут я не можу не сказати про річ, яка організаційно лежить на поверхні. Завжди в міжнародному відносинах в зовнішній політиці зустрічі міністрів закордонних справ з таких питань передують зустріч політичних директорів. Насправді в політичному департаменті зібрана вся інформація. І по суті це єдине джерело в Україні, яке готове формувати відповідь з будь-яких питань. Мене здивувало, чому міністр, йдучи на цю зустріч, попередньо технологічно не забезпечив проведення консультацій на рівні політичних директорів. Тому що звідти йде змістовна складова. Міністр забезпечує організаційний провід цього процесу. Але знову ж кажу, добре, що ця зустріч відбулась, викристалізована позиція сторін ще раз, і важливо, що відновлюється діалог із Парижем і Берліном. Чому? Тому що в умовах епідемії, пандемії відбулося підвисання. І фактично під натиском внутрішніх проблем і Франція, і Німеччина, вони якби дистанціювалися. Та ще й цьому сприяло те, що українське політичне керівництво і президент Зеленський, і особливо керівник Офісу, вони чомусь вважають, що зовнішня політика – це лише робота з Москвою. А що насправді руйнувало… Пане Роман, якщо можна, от коротке уточнення, тут є інші спікери. Ви сказали, що… Ну, чи правильно ми вас зрозуміли? Те, що зараз вийшов на авансцену в цих перемовинах Кулеба, так, а не Єрмак, який ще не почав, а вже себе там плюс-мінус дискредитовував в очах українського суспільства. Це є, може бути позитивом. Правильно я зрозумів? Безумовно, це є позитивом. Чому? Тому що міністр закордонних справ і міністерство досить добре володіє інформацією, ситуацією і здатно обслуговувати цей процес. Це по-перше. По-друге, навіть в риториці міністра відчувається глибоке розуміння проблеми. Зверніть увагу, як він артикулює ситуацію. Перша проблема – безпека. І він весь час на цьому наголошує. Це дуже важливо, що він акцептує цю тему. Далі він іде по темі військовополонених, хоча я вам казав, що його недолік у тому, що він продовжує
риторику Офісу в цьому плані говорить про якихось утриманих осіб. А сама назва ця запускає абсолютно неконституційний, незаконний процес осудження, утримання, покарання так, і так далі цих осіб. І блокує механізм звільнення військовополонених і внутрішньому, і на міжнародному плані. І тут це свідчить про те, що Офіс продовжує тиснути на Міністерство закордонних справ. Міністерство закордонних справ намагається викарабкатися з цієї ситуації. Ну, будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Хоча сама зустріч на сьогоднішній день, вона дає шанс Кулебі відновити і роль міністра в процесі, і роль міністерства. Особливо я на цьому наголошую. Дякуємо, пане Роман, дякуємо за цю вичерпну відповідь та чекаємо вас в наших інших ефірах. До пана Полтави перше запитання. Ви сидите на фоні своїх фірмових цеглинок. Дуже багато в нашому Ютубі наших підписників чекають, коли ви вийдете в ефір. Отже, як ви почули, пан Безсмертний, небагато, тим не менше, кілька позитивних рис сьогоднішньої зустрічі для себе виокремив в нормандському форматі. Ви, у вас які відчуття, що ви думаєте з цього приводу? Ну, по-перше, я хотів би, щоб ви самі собі відповіли на питання, що ви очікуєте від цих зустрічей. Ну, давайте нарешті скажемо так, як воно є насправді. Пан Путін і Росія взагалі не визнають свою якусь участь в цій війні. Я не розумію, навіщо ми взагалі ведемо з ними перемовини. От чисто моя думка. Головне завдання Росії – втягнути нас в ці перемовини, легалізувати свої терористичні угруповання, які вони називають ЛНР, ДНР. І якщо ви думаєте, що вони не хочуть віддавати оце ОРДЛО нам – ні, абсолютно. Вони хочуть навпаки їх легалізувати і пхнути наш парламент. Для того, щоб впливати на Україну, так як вони це робили 300 років до цього, а точніше зруйнувати її в кінці кінців. Ще мене трохи бентежить те, що якось постійно залишається поза увагою питання Криму. Ми якось так потихеньку взагалі забули, що Крим український, і йдуть ці розмови тільки над тим бажанням припинити війну. Що вони вкладають взагалі в цю думку? Що значить припинити війну? На якому етапі почне, ну, закінчиться оце розведення? До якої межі ми будемо відступати? Стільки, скільки буде хотіти Росія, чи стільки, скільки хоче Україна, щоб повернути контроль над нашою, над нашим кордоном? Я взагалі вважаю, що ми повинні рухатися вперед. Щодо виступів попередніх колег, теж хотів трошки прокоментувати. Я розумію, що зараз все наближається до місцевих виборів, і зараз головне завдання всіх партій – це мочити один одного. І не важливо, як і попередників, і теперішніх. Але мені от цікаво, чому попереднього президента люди, які називали себе націоналісти, закидували оціми цвинками, да? Я не розумію, чому зараз, знаючи про всі скандали з Єрмаком, точніше з його братом, який продає посади, які є записи чудові, чого вони не закидують пана Зеленського або того самого Єрмака єрмолками, наприклад. Тим більше, що єрмолка російська найкраще підходить під цей випадок, враховуючи те, що Єрмак підписує такі угоди в Мінську, які фактично хочуть посадити терористів з нами за один стіл. А Росію відмежувати від цього конфлікту і вигородити їх. Чому після цього скандалу з тим Велюром вони не закидують, не знаю, там, велюровими ярмолками тоді Зеленського? Чому вони взагалі закривають очі на ту корупцію, яка твориться в країні? Ну, і в цілому теж, я не розумію, що ви очікуєте від команди Зеленського. Ну, об'єктивно. Сьогодні у вас тут виступала людина, я, чесно кажучи, я втомлююсь їх запам'ятовувати, тому що вони так швидко міняються, і от у вас був тут Юрій Олександрович Камельчук. Ну, інтернет-маркетинг, бізнес, тренінг, людина займалася тренінгами. Чого вона не натренує пана Зеленського, щоб він там щось якось зробив для країни, щоб він виконав якісь там обіцянки, ті, що він обіцяв під час своїх виборів? Ну, і вони так часто змінюються, до речі, вони змінюють членів уряду, не можуть знайти в уряд взагалі людей. Їх ця монобільшість так звана, вона вже і не моно, вже і не більшість. Їм для того, щоб приймати певні закони, доводиться домовлятися з ОПЗЖшниками, які працюють відкрито проти України.
Що ми від них очікуємо? Що ви очікуєте від цих перемовин? До тих пір, поки Росія не скаже відкрито, що так, ми воюємо проти України, так, ми окупували вашу територію, ви з них нічого не доб'єтеся. Пане Андрій, я, якщо можна, ну ми ж так, можливо, там хтось з нас чи з нашої студії там суб'єктивно справді особливо нічого і не очікує, так? Але ну все одно нам поки що жити нам в одній країні, так? І ми... Ну не з росіянами, питання ж в тому, жити, я говорю так, з нашою владою. Але жити в Україні, а не з росіянами в одній країні. А веде це все до цього. Вони кажуть, що вони хочуть спілкуватися з українцями в Ордло. Так слухайте, я через свою програму «Вата-шоу», я спілкуюся з ними останні 6 років. І з росіянами, і з Ордло. Все нормально, я там контакт налагодив. Все, хочете, подивіться їх відношення до нас, відношення росіян. Якщо ви думаєте, що там тільки Путін винуватий, тільки він веде війну проти нас, і вони там щось колись там з Порошенко посварилися, як тут дехто розказує. Так ви подивіться, як відносяться всі інші росіяни до нас, і що вони кажуть. Що вони кажуть, що вони... Ви ж зрозумієте головне. Для них оцей шматочок Донбасу, він їм не треба. Ну, Крим так, вони хочуть його, щоб уже залишити назавжди. Їм потрібна вся Україна. Послухайте їх риторику нарешті. Всі ці перемовини вони сприймають як нашу слабкість. Всі загравання пана Зеленського, всі заглядування в очі, виглядання там, чи не хоче Путін закінчити війну, це все призводить ще до більшої ескалації. Найкраща була політика перед цим, у попередньої влади. Мочіть їх, окупантів, на всіх фронтах, в тому числі досягати домовленості з нашими партнерами, в тому числі з Берліном і з Парижем. І головне, з США треба було налагоджувати відносини і мочити їх санкціями росіян. І змушувати їх не через оці перемовини, там де ми скиглимо і намагаємося щось там їм тільки підігравати і закінчувати війну в односторонньому порядкові. Не буде так. Треба їх додавлювати санкціями, це найкращий варіант. Більше нічого немає. Зараз вони ослаблені тим, що нафта впала, в них немає грошей. Добивайте росіян в тому плані, що зараз висувайте свої вимоги. Вони ж хочуть, Путін же ходить скигли, щоб з них зняли санкції, бо і на них там коронавірус впливає. Так от і скажіть ми їм, ми повпливаємо, щоб зняли санкції. Повертаєте Крим, відновлюєте Донбас, забираєте своїх найманців, вбивць з території України, і на наступний день не буде війни, і війна закінчиться. Це ж так все просто. З нами ще є на скайпі Олег Синютка, народний депутат України. Мельничук хотів тезу, давайте додамо. Насправді те, що пан Андрій каже, дуже слушно, про те, що Росії ж не потрібно насправді Донбас і Луганськ і Донецьк. Вони хочуть туди завести оцю владу, яку вони будуть контролювати. І ці вибори на Донбасі, які є прописані і в цих домовленостях, вони ж про це і свідчать. Ну, насправді, коли пан Андрій, просто я хотів відреагувати на тезу про націоналістів. Я не є членом політичної партії «Національний корпус». Але коли ми говоримо про політику, ну, по-перше, давайте нагадаємо, що сам пан Карпов, Андрій Полтава, є активним політичним діячем. Він входив в список Європейської солідарності, це по-перше. По-друге, акції, настільки мені відомо, і це легко з'ясувати в засобах масової інформації, Національного корпусу, загалом націоналістів відбуваються і проти теперішнього діючого президента, які відбувалися точково проти розпродажу, проти грабунку в армії. Тому я єдиний момент хотів би бути точний визначений. Скажіть, будь ласка, ви дизлайки ставите під відео президента просто, чи які ці акції? Я не бачу таких показових, як це було з Порошенка, загугліть, коли це постійно на кожному виступі закидували свинками. Загугліть, вас не... Ну, таких масштабних акцій, які вже дякую, проти ви, Зеленського, ви не бачили, слухайте, ну реально, перестаньте воювати з націоналістами. Зараз не той час. Вже довоювалися, що маєте відсотку. Смішно сказати. Давайте маємо спільного ворога, і давайте будемо все ж таки притримуватися проукраїнської позиції і договорювати все ж таки до кінця. Тому що поки ми з вами отут дискутуємо, з боку стоїть партія Зеленського і всім гарно дуже аплодує.
Олена Живко хотіла додати, як... Так, що вона, в мене таке враження, знаєте, ми мало говоримо про Росію, в нас в цьому винні націоналісти. Тобто, вже воювали по 5 років. Хлопці, наприклад, навіть з нашого об'єднання мали піти першими на фронт, не отримати пільг, мали пікетувати, вибивати собі пільги. Ми зараз маємо опікуватись пораненими, і націоналісти мають взагалі все робити, рятувати. У кожного є своя робота, і ви собі поставте питання, що ви зробили для загальної перемоги. А націоналісти вже показували і показують, тобто, свою діяльність. З приводу того, чому зараз, власне, там за Валюр, нагадаю, що у нас є якийсь карантин, і зараз акції з поваги до суспільства і підставляти людей ми робити не можемо. Це зовсім не означає, що коли карантин закінчиться, ми їх не будемо робити. Ну, я думаю, правильно тут пан Мельничук сказав, що справді, поки ми тут між собою не можемо з двох абсолютно, я думаю, про українських позицій знайти порозуміння, то є сила, яка проти нас об'єднується набагато краще. Олег Синютка, ви сьогодні говорили про те, що, зокрема, після засідання парламенту, і це стосується теми саме і нормандського формату, що у парламенті не виносять жодних законів з приводу посилення обороноздатності країни. І це в час чинної війни. Якщо можна, розвиньте цю думку саме в контексті сьогоднішніх нормандських перемовин. Я хотів би тільки репліку сказати стосовно цієї дискусії. Я також вважаю, що сьогодні проукраїнським силам треба об'єднатися, і заради цього, напевне, дрібні непорозуміння точно можна обговорити і перегорнути. Тому що окрім влади, яка сьогодні, направду, здає крок за кроком Україну до Росії, є ще сила, яка страшніша від зеленої влади. Це є опозиційна платформа «За життя», Медведчуки, Бойки. Це яскраво виражена п'ята проросійська колона, яка 100% нікого не буде шкодувати з проукраїнських сил. Тому що вони починають до себе підтягувати велику частину слуг народу. Це сьогодні вже видно неозброєним оком. Вони змусили владу не говорити на перемовинах, як про це казав пан Безсмертний, про російську агресію, про військовополонених українців і про ті речі, які насправді очевидні є. Очевидні не тільки в Україні, а й очевидні для світового співтовариства. Але найбільша проблема сьогодні, і це точно наша спільна біда і проблема, це те, що влада, знаєте, вона далі продовжує якусь таку ігрища. Я не можу зрозуміти от сьогоднішнього засідання Верховної Ради. Ну, невже ті питання, які сьогодні виносилися, вони є найбільш нагальними для країни? Мені видається, що це, знаєте, таке подальше окозамилювання для того, щоб довести економіку до такої кризи, з якої вже порятунку буде знайти надзвичайно тяжко. Ну, добре, в економіці вони не розуміються, тому що якщо послухати сьогоднішню владу, президента, прем'єр-міністра, представників парламенту, то зрозуміло, що той план дій, який вони демонструють, це просто папірець з фраз, за якими нічого немає, нічого не означає. Але я не розумію сьогоднішню владу, яка, маючи написаний Європейською солідарністю проект рішення про страхування медиків, просто не вносить його в порядок денний, просто не голосує його. Це що, знаєте, знущання і геноцид над українським народом? Ну, бо це так виглядає. Я дуже боляче сьогодні сприйняв слова, які прозвучали від представників влади, з уряду, про те, що українців ми будемо тримати тут, тому що вони повинні бути в Україні. Вони що? Представники радянської влади, яка колись українських селян загнала в колгоспи і паспортів їм не видавала. Це, знаєте, це вже світоглядна проблема цих людей, тому що вони хочуть тримати наших людей за рабів. Ну, це була велика перемога України, коли наш паспорт з тризубом став впізнаваним в світі, коли наш паспорт з тризубом був гордістю українця. Тепер своя, ну, яка ж вона своя, але українська влада, вона забороняє українцям інтегруватися в частину світу. Ще якщо би вони створювали робочі місця, ну, добре, ми пропонуємо тут роботу, ну, але це навіть не анекдот, це знущання. Зеленський, 1 мільйон робочих місць,
Шмигаль у травні 500 тисяч робочих місць. Ми ж прекрасно розуміємо, що вони нічого не вміють і нічого не можуть. Тому що сказати, що хай укладають бруківку за 6 тисяч гривень, та ти візьми, будь ласка, постій на колінах трішки, поукладай 20 днів бруківку. Я дуже би хотів тебе побачити з 6 тисячами гривень. Знаєте, це таке системне, цинічне знущання над українцями. І воно сьогодні виражається в дуже-дуже багатьох речах, які я постарався перерахувати. Тобто, якщо вони думають, що вони нас повернуть в колгоспи, то точно цього не буде. Вони дуже глибоко помиляються. Якщо вони думають, що вони далі будуть торгувати там іноземними огірками, картоплями, а своїх фермерів заженуть під плінтус, то цього не буде. Тому що, ну, дякувати Богу, на Революції Гідності українці відчули себе людьми. І найгірше, що сьогодні робить влада, вона не посилює обороноздатність країни, вона не розвиває нашу українську ракетну програму, вона не впроваджує нові технології. Знаєте, це до нонсенсу дійшло, коли парламент розглядав повернення до нормального харчування армії. Тому що слуги довели українські збройні сили постачання до того рівня, який був після Януковича в 2014 році. Тому ще раз, я дуже прошу, проукраїнським силам сьогодні треба забути свої негаразди. Їх між нами не є так багато. А де хтось комусь щось сказав, не суть, це важливе. Сьогодні є Медведчуки, Рабіновичі, Бойки, які ненавидять Україну. І є сьогодні влада, яка говорить багато красивих слів, за якими порожнеча, і яка насправді л'є млин на руку тим же самим антиукраїнським силам. Давайте об'єднаємось, давайте згуртуємось. Нас точно чекають великі випробування. І ці випробування ми маємо разом пройти. І я переконаний, ми точно їх пройдемо. Дякуємо, Олег Синючка. Так хочеться, щоб вже менше було випробування, більше якогось конструктиву і реального результату від тої влади, яку маємо. З нами ще є Олександр Антонюк, політолог з Києва на скайп-зв'язку. Доброго вечора, Олександре. Повертаючись до вчорашніх мітингів під Кабміном. Туди приїхали підприємці, зрозуміло, люди хочуть послаблення карантинних мір, тому що бізнес стоїть, а заробляти треба. І, ну, прикметно було те, що з Кабінету міністрів ані пан Денис Шмигаль, наш земляк, ані будь-хто інший до цих протестувальників не вийшли, навіть з ними поспілкуватися. Як це відбулося? Чому, можливо, ви знаєте більше? Чому вирішили з ними не вести перемовини? Ну, мені здається, була оголошена акція безстрокова, правда, її сьогодні там не було. Я думаю, що дивіться, насправді вчора був напружений день, я мав можливість дивитися і засідання уряду, так, і як і ви разом з вами. І, знаєте, я хотів би для об'єктивності, я думаю, що питання з організаторами акції і з ФОПами, все ж таки, питання комунікації, воно дійсно на часі, я сподіваюся, вона буде організована. Щоправда, хотілося б дійсно, щоб це був конструктивний діалог. Разом з тим, якщо ми говоримо про ФОПи, вчора на Кабміні було прийнято рішення, я хочу його зацитувати, власне. Ну, бо сподівався, що Олег Михайлович, попри критику, скаже це слово, але доведеться все ж таки мені. Отже, вчора для ФОПів Міністерства соціальної політики було виділено 1 мільярд 655 мільйонів гривень для надання допомоги дітям, підприємцям, які обрали спрощену систему оподаткування. Тобто, щоб ми розуміли в абсолютних цифрах, це покриває 337 тисяч сімей. Ну, тобто, говорити повністю, що уряд, ну, його є за що критикувати, це правда, як і будь-який уряд. Але говорити все виключно про те, що нічого не робиться, нічого поганого, ну, друзі, ну, якщо ми говоримо про ті зовнішні виклики і внутрішні, то давайте будемо максимально об'єктивними і намагатися дійсно переводити в намову цифр і менше емоцій. Тому що негативної інформації насправді в інформаційному полі просто зашкалює. І нам до того, що у нас є пандемія і економічна криза, яка ще в нас є попереду, насправді, ще, не дай Бог, нам ще соціальний вибух. Я би хотів би також відреагувати на от питання, от про що говорилося, окрім урядових ініціатив стосовно об'єднання патріотичних сил. І от Андрій Полтава говорив там про політику, тощо. Дивіться, товариство, об'єднуватися треба вже не тільки просто патріотичні сили, а навколо рішень.
Тому що, так, є «Слуги народу», фракція розділена на різні вектори, і ви для вас, навіть для учасників ток-шоу «Говорить Великий Львів», є не секрет, у вас часто є Василь Мокан в ефірі, Нікіта Потураєв, ну ви точно цих людей не можете запідозрити про російськості. Я мушу це вже говорити, тому що, знаєте, я хочу, щоб баланс... Це не можемо, можемо. Ну, про російськості цих людей, яких я назвав. Вони примкнули до тих, хто пропагує «Русський мір», по суті, то хто вони? Ну, давайте так. Анна Герман теж була зі Львова, і є так дуже довго, теж про російськості ніхто не міг звинувати. «Слуга народу», знаєте, це відображення дійсно карти України, і воно, знаєте, є отаким, яким воно є, і з тим треба теж, якби, ну, просто це враховувати. Так от я завершу думку стосовно рішень. У нас дійсно стоїть от питання по нормандському форматі, і давайте не забувати, дійсно те, що відбулося в грудні, президент Зеленський підписав певний комуніке. Я розумію, що нам будуть викручувати дійсно руки з особливим статусом. Саме тому я говорю, друзі, давайте об'єднуватись над цим моментом, коли ми повинні для себе прийняти рішення, що нам робити з окупованими територіями. Для початку нам потрібно окуповані території дати їм єдиний юридичний статус. Я вже про це говорив, хочу ще раз наголосити. Один із варіантів, який я особисто бачу, це включити ОРДЛО до складу Автономної Республіки Крим шляхом закону про адміністративний територіальний устрій. Вийти на нормандський саміт, це повинна і опозиція, і та частина «Слуг народу», це артикулювати для того, щоб влада почала діяти в власне тій парадигмі. Це дозволить нам на нормандському саміті, на всіх міжнародних майданчиках задекларувати, ми виконали Мінські домовленості. І формула Штайнмайєра стає для нас прийнятною і логічною. Так, Російська Федерація точно на це не піде. Ми це того свідомі. Але, друзі, це дасть нам запобіжники, назвати речі своїми іменами і привести ті території в статус окупованих. Тому що Донецьк, який буде частиною району Автономної Республіки Крим, підпадає не тільки під Конституцію України, а вже під ту міжнародне визнання окупації Криму. І, відповідно, далі за все, що відбувається на території ОРДЛО, несе відповідальність виключно Російська Федерація. І не дай Бог, звідтам буде йти обстріли по нашим позиціям, ми не станемо вже говорити, що незаконні збройні угрупування здійснили обстріл. Ми будемо чітко на весь світ заявляти, що Російська Федерація здійснила збройну агресію обстріл по українським територіям з окупованих територій України. От на цих от формулах я намагаюся артикулювати, що об'єднуватись треба на конструктивних і зрозумілих однозначних рішеннях, які би вони болючими не були. Зупинимо цей момент, далі почнемо думати, яким чином повертати ці території, тому що повертатись вони зможуть тільки в комплексі і під єдиною юридичною базою. Тому що ще один законопроект, який не був прийнятий в попередньому скликанні, хоча про це декларували представники Народного фронту так точно, це закон про колаборацію. Це теж іще один з варіантів, чому нам це заважає сьогодні здійснювати цю політику україноцентричну, яку ми і ті виклики, які ми маємо сьогодні всередині, і про які говорить Олег Михайлович Синютка стосовно п'ятої колони. Так якщо б цей закон був би в дії, то повірте мені, представники ОПЗЖ би дуже би добре фільтрували те, що вони публікують в інформаційному українському просторі. Дякую, Олександр Антонюк, політолог з Києва, був з нами на зв'язку. До пана Полтави, то останнє запитання, потім вже будемо в студії наші підсумовувати. Україноцентрична політика, що прозвучало зараз зі слів Антонюка, як ви гадаєте, вона в якійсь взагалі формулі, форматі можлива зараз? Слухайте, я хотів би прокоментувати взагалі цю от заяву. Кажуть, що якби у нас буде проблема економічна, да, там, і треба об'єднуватися. І я просто хочу наголосити, що у нас проблема економічна через те, що у нас проблема владна і управлінська. У нас не можуть знайти міністрів призначити, тобто ця влада не може знайти. І якщо вже така пропозиція, самим стрельнути собі в ногу, легалізувати ОРДЛО, зробити його автономію, приєднати до Криму, ну давайте тоді і Київ приєднаємо Андрій, до Криму. Андрій, я хочу ще раз наголосити. І будемо казати, що у нас ці проблеми... Що у нас їх проблеми в Києві Андрій, через те, що Київ належить Москві. Ну, навіщо це робити? Що не так? У нас є Луганська і Донецька області. Андрій, частини послухайте. Цих областей окуповані. Що тут незрозуміло? Там є незрозумілі угруповання, які не визнані ніким, в тому числі і Росією. Якби Росія хотіла визнати, вона приєднала б, так як Крим вона приєднала до своєї, якої там, Краснодарського краю, точно так вона приєднала б ці області вже давно. –
блок. Андрій, чому ж вони їх не приєднують? А ви хочете їх зробити подарунок? Я чути, якщо ви говорите одночасно. Дуже складно. Давайте Андрій, а потім Олександр додасть. Ну так дайте мені добалакати, дійсно. Чого перебувати? Вас вислуховує свіж бред, що ви розказували тут. Ви хочете їм зробити подарунок і приєднати до Криму і ще зверху бантик пов'язати. Є ідеальна... ще раз кажу, тактика по поверненню цих територій. Треба Росію давити санкціями. І треба, щоб пан Зеленський кожного разу казав, верніть наш Крим, верніть наш Донбас, заберіть звідти тут найманців. А ви, по факту, пропонуєте легалізувати ці терористичні угруповування. Ну, як це ні? Кого? Немає ніякого. Зрозумійте, не існує зараз такої структури, такої області, як, ну, як ДНР, ЛНР. Немає такого. Навіть Росія їх не визнала. А ви хочете зробити щось таке, приєднати це до Криму і легалізувати разом з Кримом? Навіщо ну, такі що? Ну, я зараз завершу, я вам дам роз'яснення. Бо мені здається, дивіться, ви перейшли, знову ж таки, в глуху атаку. Вам треба просто, ну, ви не почули головного. Ще раз говорю, я говорю про окремі райони, окуповані райони Луганської і Донецької областей. Ми не ліквідовуємо, я пропоную не ліквідовувати Донецьку і Луганську область. Ми говоримо речі назвати своїми іменами. Я вам просто хочу просто нагадати випадок 30 серпня 2015 року, коли були спроби, як ви говорите, цю тактику здійснити під Верховною Радою, загинули поліцейські. Давайте не забувати, тобто, що от саме оцей Мінський домовленості, да, і навіть оцей недіючий, точніше, або цей закон про особливості здійснення місцевого самоврядування, це є, знаєте, ця пастка, в яку ми були вимушені піти і потрапили. Тобто я пропоную зараз вискочити з цієї пастки, ще раз називаю, є Автономна Республіка Крим. Це є передбачено в Конституції України. Ми керуємося Конституції України. І я не пропоную вносити змін до Конституції України. Я чітко говорю, шляхом території закону про територіальний адміністративний устрій, де ми пояснювали з преамбулі, прописуємо, що у зв'язку з інтервенцією Російської Федерації на території України шляхом анексії території, а також ефективного управління, а також передбачено Мінськими домовленостями, далі по тексту ми включаємо Донецьк і окуповані території Донецька і Луганська в склад Автономної Республіки Крим. Це нам дозволить зберегти санкції, тому що жодна західна країна не опротестує наше рішення. І таким чином ми знімаємо будь-які шляхи спроби перевести Україну з унітарної України в федеративну. Тому що, як не дай Бог, хоча б буде якась на йоту передбачено Конституцією особливий статус будь-чого, якого-небудь району, ми отримуємо незворотні процеси. Це відкол Закарпаття, в нас почнуться процеси в Одесі, в нас почнуться процеси на Буковині. І ви, Андрій, повинні цього розуміти. Тому от коли я говорю про такі кроки, є політичні такі от фінти. Тому що Російська Федерація саме грає такими правилами. Ми чесним шляхом з ними не зможемо виграти цю війну. Мій шлях, коли ми говоримо, що ці території стають, тобто визнаються окупованими, ми знімаємо з себе соціальне напруження. Більше цього, ми чітко вибудовуємо кордони і вимагаємо повертати ці території в одночасі. З Донецьк, Луганськ і Крим разом по одному єдиному, перепрошую, законодавчій базі, тобто яку нам ще треба буде підготувати. І саме я вже не можу терпіти, я вам ще раз пояснюю. Росія не визнає участь взагалі в цьому конфлікті, війні, чи як вони називають. Пане Андрію, ви вмієте дискутувати з людьми по скайпі, то для вас взагалі звичне середовище. У нас насправді ефірний час вже завершується. Я розумію, але це дуже важливо. Важливо, ми чуємо вас, ми чуємо пана Олександра, в нас є дві позиції, ми також слухаємось. Росія не визнає взагалі свою участь в війні. Ну, так, Росія не визнавала, що це не їхні були зелені чоловічки в Криму. Але дякуємо вам, панове, дамо в студію наше слово, а ви, будь ласка, ще залишайтеся. Пан Стецький, коротко, потім на скайпе. Ну, щоб всі говорили, з поваги до всіх, і до пана Антонюка, до Полтави, до всіх. Моя позиція є незмінною з 2015 року. Ключове питання – це вискочити з мінської пастки, будь-яким способом вийти з мінських домовленостей, бо вони передбачають зобов'язання України визнати особливий статус Донбасу. Крапка. Пункт другий. Я би не змішував ні тактично, ні політично, ні стратегічно ОПЗЖ і «Слугу народу». Це різні речі. Якщо ОПЗЖ – це прямий руський мір,
то Зе-команда – це трошки складніша ситуація. І «Слуга народу» – це трошки складніша ситуація. Тут треба грати тонкіше і пробувати їх розділяти. Там є що розділяти. Там є різні групи впливу. І там, я вас запевняю, як тільки рівень недовіри до Зеленського перевищить рівень довіри до нього, ви побачите, що почне ставатися у так званій монобільшості. До цього треба просто дочекатися. І бачите, в нашій історії не раз були моменти, коли у нас була меншість, а ми вигравали. Це було і в 91-му році, і в 96-му, і в 2004-му році. У нас була меншість, але ми вигравали через те, що ми вміли розколювати супротивника. І третя мій теза є наступна. Ми мусимо на той момент, першого і другого, бути достатньо організаційно готовими, щоб попробувати вернути собі те, що ми втратили. Ну ось так. Мельничук, Адамик і пані Живко, ваше заключне слово. Я вам відкрию величезний секрет, але Росія не тільки не визнає своєї присутності на Донбасі, вона в принципі не визнає Україну як державу. І окрім того, треба зрозуміти, що наші політики, по суті, глобально, діляться на дві частини. Одні, які згідні бути маріонеткою Кремля в так званій Малоросії і готові здати Україну з потрохами. І таких політиків було дуже багато. А інші, які змушені ставати на шлях війни для того, щоб збудувати незалежну Україну. І, на жаль, якби ми зараз не пробували завуальовувати цю ситуацію, але правда така є. Ми мусимо вибороти нашу державу на всіх рівнях. Юридичному, ментальному і так само в межах. Тому я закликаю всіх нас розуміти момент, що боротьба за українську Україну ще триває. І дуже багато людей є, які не хочуть бачити Україну незалежною державою, а згідні бути маріонетками при чужій владі. Це є відкриті вороги. Нам з вами всім треба об'єднуватись для побудови сильної, потужної української України. Бо не українська Україна – це Малоросія. І вона ніколи не зможе зробити щасливими українців. Бачите, вже знайшли порозуміння. Я дивився уважно за реакцією пана Андрія Полтави на слова Мельничука. І мені здається, що ви погоджуєтеся з цим. Так само погоджується, навіть махав. Тому все добре. Петро Адамик. Я думаю, що закон про колаборацію, він об'єднає всіх, тобто наших і блогерів, і він потрібен точно. Та? Там на юридичний фінти, ну, хай думають юристи, наскільки це буде дієво, так? Треба, напевно, радитися дійсно з партнерами за кордону, правда? Тому що за така конфігурація дуже цікава. Юридично, може, не цікаво, які вона буде нести політичні наслідки, ми з вами до кінця зараз прорахувати не можемо. Але я вернуся до економіки, тому що... Так, можливо, 337 тисяч сімей отримає з того мільярду 600 якісь кошти, і уряд Шмигаля там якусь маленьку крапельку сегментарну добра внесе та, в українське суспільство, в українську економіку. Але ми будемо говорити про те, що зараз, на жаль, ми бачимо на всіх рівнях відбувається демонтаж от країни, хтось сказав в цій студії, демонтаж влади, демонтаж керованості. Тобто, якщо уряд буде настоювати, навіть не уряд, а Верховна Рада прийняла закон про фіскалізацію малого і середнього бізнесу. Та? Ми не встигли, я говорю, що ми доб'ємо цей малий і середній бізнес, якщо ми тою додатковою фіскалізацією, тими розрахунковими обов'язковими операціями на всіх речах. Тобто, з одної сторони, ми відпускаємо Ахметова, закриваємо енергоблоки атомні, там, де дешеву електроенергію, і бізнес купує, наприклад, в Західній Україні, в Ахметова, в вугільній генерації, там в 4-5 разів дорожче електроенергію, це ж одна з складових собівартості, правда, купує 4-5 разів дорожче, колеги, ніж в Польщі, чи в Словаччині, сусіді, ніж ТЕК того ж Ахметова продає на закордон, так? З другої сторони, от малий і середній бізнес має тягнути на собі, крім війни, крім волонтерства, та одягати армію, допомагати зараз на сьогоднішній день медиків витягувати. Тобто малий і середній бізнес не вже має витягнути всі їхні помилки, скажімо так, в їхній економічній політиці. Тому я думаю, що зараз треба, щоб уряд все-таки повернувся обличчям і показав нам програму. Не хаотичні рухи. Зранку прийшли під уряд люди, покричали, що буде
прийдемо до вас ще раз завтра, післязавтра, безстроково, на вечір рішення. Тобто ми теж не будемо сегментарно чекати, сегментарно на них дивити. Тому що ми бачимо, що ми всі з вами просто вимушені людей кликати на барикади по тому питанню, по тому питанню, по тому питанню. І по-іншому зараз питання не вирішується. На жаль, ми сьогодні, підсумовуючи етап, там, і день в Раді, і рішення управлінське, там саме, ми бачимо, що немає системи. Вони не розуміють, що на виході. Вони пробують там поміняти чиновника. Ну, поміняли, не вийшло, давайте ще поміняємо. А це ж міняти треба не чиновників, треба міняти стратегії. Це ж, власне, оці всі, хто були рік назад, менше, ніж рік назад, коло Зеленського, він казав, це нова хвиля, це уряд змін, це люди змін. Та їх вже нема коло нього, нікого. От інші голова адміністрації, інші міністри, інші одиниці лишилися. Тільки тимчасово один міністр лишився, так? Тому ми бачимо те, що ми бачимо. Так? І ми маємо, власне, завдяки закону про місцеве самоврядування, в громадах, спілкуватися між собою, об'єднуватися тут. Бо тягар боротьби із коронавірусом на сьогоднішній день – це на місцевих громадах. І ми маємо себе на місцях організовувати роботу і дійсно бути готовими організаційно в один момент. Бути готовим забрати і Донбас, і Крим, і знести ту владу. Олена Живко. Ну, власне, для діючої влади, перше, що би хотілося, нормально, щоб вони реагували на критику, адже вони відділяються від народу кудись дуже далеко і не чують народу. Тобто, ви правильно зазначили, тобто, Україна є різною, але війна показала, що найбільша кількість загиблих з Дніпропетровської області, навіть не з Львівської, де кожен розмовляє українською мовою. Війна показала, що ми єдиний народ, і в питаннях територіальної цінності вся Україна думає однаково. Незалежно, якою мовою ми розмовляємо, адже на фронті половина бійців, яких я знаю, спілкуються російською мовою. Но тим не менше, вони воюють за територіальну кількість цільність України. І, власне, в питаннях, коли ми часто говоримо, а що скажуть мешканці Донецької області, яких відірвали від світу, яких зазумбували, але давайте слухати інтереси усієї України, а не постійно казати, що ж вони скажуть. Їм варто мовчати, тому що вони принесли війну і біду. Давайте краще слухати ще тих матерів, які втратили все, і які за їхні землі і наші українці, ті, де вони зараз проживають, заплатили велику ціну крові. І, власне, з приводу пандемії також би хотілося, щоб влада не користалася моментом і не робила в нас міліцейську державу. Я спілкуюся з мешканцями Нью-Йорку, які вільно гуляють на набережні без масок, тримаючи дистанцію. І поліція люб'язно пропонує маски на їхній вибір. У нас бабусю штрафують за те, що вийшла продати собі на кусок хліба на 17 тисяч гривень, і вона вмирає. Просто майте повагу. Я розумію, що наверху всі успішні бізнесмени, всі мають багато грошей, але Україна не вся така. Давайте думати загалом. І щоб оцей коронавірус, який сьогодні прийшов, він не надавав вам право обмежувати конституційні права, а він надавав всім право бути людьми. Дякую. Давайте ще пану Андрію Полтаві дамо. От він нас перше в ефірі, сподіваємося, не в останнє. І от така вже риска в нашій програмі сьогоднішня. Ну, мені раніше вимикали і на інших каналах звук. Добре, що я хоч можу кивати. Я вам хочу сказати, що вам треба слухати більше президента Зеленського. В останньому відео, ну, тобто не в останньому, а от в крайньому, як там кажуть, він сказав, що має таку думку, що більшості українцям все одно, на якій мові розмовляти і в яку церкву ходити. І простежуючи його цю думку, я так розумію, що він думає, що і українцям все одно жити де. Чи в Україні, чи в Малоросії. Головне, що був кое-як заасфальтований, там дорога заасфальтована. Тому вся проблема в голові нашої країни. В його оцьому оточенні, яке разом з ними. Ми тут щось намагаємося об'єднатися, і ну, я розумію, що ми якось ну, намагаємося викрутитися з цієї проблеми, в яку загнали, ну, отак вийшло країну, хтось, хто це зробив разом, давайте згадаємо. Ну, ситуація вже така, яка є. Але, ще раз наполягаю, зараз в них є всі ричаги впливу. У влади, у Зеленського, маю на увазі, в нього є більшість, в нього є СБУ, МВД, всі абсолютно структури. І вони, маючи всі ці ричаги, загнали Україну і в економічну кризу, і в соціальну, і в управлінську.
треба тиснути найбільше на них. Вони повинні займатися зовнішньою політикою, правильно тут кажуть. Це головне завдання пана Зеленського. Хай візьме, подзвонить Порошенко і спитає, як Порошенко це робив 5 років до цього? Чому раніше нас всі країни підтримували, а зараз і так дивляться, якщо вам Крим не треба, то чому ми повинні за нього боротися? Пане Зеленський, займіться нарешті країною. Виконайте, ще раз наголошую, виконайте свої просто передвиборчі обіцянки. Ну скільки можна зраджувати своїх виборців? Дякую вам. Ну, в ефірі студії говорить Великий Львів, нам точно не все одно, якою мовою спілкуватися. І для нас принципова мова є українська. На сам кінець все ж дамо, я сподіваюся, що зі звуком вже проблем не буде. Слово нашим глядачам, сьогодні ми експериментували, сьогодні ми давали відкрите посилання в Zoom-спільноту для усіх наших абсолютно глядачів, і ці експерименти ми будемо продовжувати. Дякую тим людям, які долучилися до нашого ефіру, адже в карантинних умовах ми не можемо запросити глядачів до нашої студії, а за ними справді дуже сумуємо. Ну, от я, наскільки розумію, довелося все-таки тестувати звук, аби нашим режисерам це вже на ходу все ставало. Відомо, з ким спілкуватися, в кого добре працює мікрофон. Ця схема буде з нами напрацьовуватися. Станіслав, один з наших постійних глядачів, я так розумію, готовий. Ну, я що вас хочу запитати? Ви почули всі думки всіх наших гостей? Ваші враження від нашого сьогоднішнього ефіру і враження від того, ну і чи, грубо кажучи, на наступні ефіри вам буде цікаво долучатися, чи ви, можливо, запросите і своїх друзів, аби разом в такій великій компанії, необмеженій компанії по кількості людей, спілкуватися про долю нашої держави. Будь ласка, пані Станіслав. Так, добре. Пане. Так, як під час цієї програми, вся можна слухати, вся можна чути. І залишається нам бути єдиним. Це дуже важливо, бо у нас був невидимий ворог. Доведена загроза всі ці два місяці. Перед тим, до них 6 років був відомий і всі відомі ворог. Так залишається бути єдиним. Ну, ми сподіваємося, що наші глядачі почули, що мав на увазі Станіслав. Це був проект «Говорить Великий Львів». Наступного тижня зустрічаємося традиційно і запрошуємо усіх до участі в нашій програмі, в наших відкритих ефірах, які тепер не будуть мати обмежень за кількістю глядачів, адже усі глядачі зможуть до нас доєднуватися завдяки іншим новим технологіям. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе, здоров'я вам усім. Після нас відразу Юркевич Акценти. Залишайтеся з телеканалом НТВ. До речі, про Юркевич Акценти дуже цікавий гість, кореспондент телеканалу «Уніан» в Москві Роман Цимбалюк, який сидить у столиці країни-агресора і дозволяє собі дуже сміливо висловлюватися на українську користь. І справді іноді послухаєш його і думаєш, чи не страшно йому ходити тими вулицями. Яка його позиція з приводу сьогоднішніх подію, зокрема нормандської зустрічі, залишайтесь на телеканалі НТА, буде цікаво.